Ми з Сашею вирішили одружитись. Ти в усі тарілки додала отруту. Сніданок, ліжко. Я досі не вірю в власному щастю. Боже, ти гориш. Ми зробили все, що змогли. Вона померла. Ні, боронь Боже, їй знадобиться пластична операція. Навіщо ти хочеш повернутися? Щоб помститися? Я зроблю так, що справедливість переможе. Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о 20:30 на 1+1 Україна.